Життя 10 людей забрав ураган Гарві в американському штаті Техас. 5,5 тисяч американців лишилося без даху над головою. Людей розселили у тимчасових таборах, а в сусідній Луїзіані оголосили надзвичайний стан. Цей штат у зоні ризику удару стихії. Нині там вирують потужні зливи, але про масову евакуацію поки що не йдеться.